На одеських дорогах знову транспортний колапс. Десяток вулиць опинилися в заторах через численні ДТП та негоду. Так, на Кишинівській у Суворовському районі Одеси зіштовхнулися три автомобілі. У зв'язку з аварією утворилася тягнучка. На вулицях Степовій, Мельницькій, Болгарській, Богдана Хмельницького та Заньковецькій спостерігаються величезні черги з автомобілів через перекриття вулиці Михайлівської. Жителям Черемушок також не пощастило. Значні затори спостерігаються на вулицях Генерала Петрова та Ісхака Рабіна. Синоптики попереджають, що за 12 годин у місті очікують від 15 до 49 міліметрів опадів.